Ці ударні безпілотники, якими росіяни атакували вночі столицю, знищили наші захисники. Як повідомляє керівник міської військової адміністрації Сергій Попко, потерпілих та руйнувань немає. Шахеди летіли на Київ з різних напрямків та кількома групами. Столиця від початку вересня весь час під прицілом окупантів. Вони не зменшують інтенсивності своїх атак, зазначив Попко. Курахівський напрямок нині найгарячіший на фронті. Там за добу майже півсотні атак. Напруженою залишається ситуація на Покровському відтинку. Більше про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні! Тож, яка нині ситуація на фронті? Доброго ранку, Анастасія, героям слава! Триває 930-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 167 бойових зіткнень. На Харківському напрямку відбулось 2 ворожих атаки. В районах населених пунктів Вовчанськ та Глибоке. На Куп'янському напрямку за добу відбулось 12 атак російських окупантів. Сили оборони України відбили атаки противника у бік Синьківки, Петропавлівки, Глушківки, Стельмахівки та Лозової. На Алиманському напрямку ворог атакував 14 разів неподалік Невського, Новосадового, Торського, Григорівки та Макіївки. На Сіверському напрямку українські воїни відбили 14 атак російських загарників поблизу Верхньокам'янського, Іванодар'ївки, Спірного та Званівки. На Краматорському напрямку російські окупанти атакували двічі у районі Білої Гори. На турецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив 9 атак неподалік Неліпівки та Турецька. На Покровському напрямку українські воїни зупинили 41 атаку російських окупантів у районі Воздвиженки, Зеленого Поля, Новотроїцького, Гродівки, Новогродівки, Селідового та Михайлівки. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Михайлівки та Новогродівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 46 атак. Основні зусилля ворог концентрував у районах Українська, Красногорівки, Костянтинівки та Георгіївки. На Времівському напрямку російські окупанти здійснили 9 атак поблизу на позиції Сил оборони України в районі Золотої Ниви, Шахтарського і Вугледара. Загарбники активно задіювали для ударів на цьому напрямку штурмову і бомбардувальну авіацію. На Оріхівському напрямку російські окупанти намагались вибити підрозділи Сил оборони України з позицій в районі Малої Токмачки і Малих Щербаків. Загалом провели 3 атаки. Для авіаударів терористи використовували близько десятка керованих авіаційних бомб і до сотні некерованих авіаційних ракет. На Придніпровському напрямку російські загарбники атакували позиції Сил оборони України 9 разів. Отримали жорстку відсіч, зазнали втрат. Триває операція у Курській області. Українські воїни завдають російським військам відчутних втрат у живій силі, техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у його тилу. Минулої доби російські терористи завдали по території України 4 ракетних удари із застосуванням 4 ракет, а також 97 авіаційних ударів, зокрема скинувши 130 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили 4916 обстрілів, 195 із них із керованих систем залпового вогню. Студія. Пане Андрію, а що відомо про результати бойової роботи наших воїнів? Анастасія, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. А також уразили 5 артилерійських систем. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1380 російських загарбників. Також українські воїни знищили танк, 19 бойових броньованих машин, 50 артилерійських систем, 36 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 68 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні! Неодмінно переможемо. Дуже вам дякую за інформацію. Це був речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов.